16 ДТП і 16 загиблими. Вересневі показники вразили навіть правоохоронців, адже кількість жертв аварій вкрай стрімко росте. Постраждалих за один раз рахують уже десятками. Як приклад наводять автопригоди із Теслою поблизу Хмельницького та на Волочищині. І там постраждало більше, аніж по 7 чоловік, серед яких діти. На щастя, загиблих у цих дорожньо-транспортних пригодах немає. Є багато травмованих осіб, які перебувають на лікуванні. Комусь була надана допомога без госпіталізації, але усі живі. Винуватців ДТП правоохоронці поки не називають, кажуть, слідство іще триває. У обох справах призначена низка складних експертиз. Уже по результатах цих експертиз ми зможемо говорити про те, хто саме став винуватцем цієї дорожньо-транспортної пригоди, і буде вже подальший рух кримінального провадження. Правоохоронці кажуть, роботи у слідчих щодень не зменшується. За тиждень жовтня маємо нові аварії та нові жертви. На початку жовтня ми вже, на жаль, теж мали кілька ДТП із травмованими, із загиблими, і це були велосипедисти. Правоохоронці додають, велосипедисти частенько забувають, самі також учасники дорожнього руху. А отже, як і водії, мають керуватися ПДР. Велосипедист має бути у світловідбивачому жилеті, велосипед має бути обладнаний ліхтарем у нічну пору доби, а також мати світлоповертаючі елементи, як позаду, так попереду, так і на боках транспортного засобу. Пам'ятати про правила дорожнього руху копи закликають і пішоходів, адже вони, як і велосипедисти, частенько провокують аварії. Правоохоронці вкотре звертаються і до пішоходів, і до велосипедистів та водіїв, просять бути пильними та не забувати правила дорожнього руху, адже їхнє ігнорування може коштувати життя. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТІВ8+.